Доброго і бадьорого ранку. Не що, чекаєш, поки вам я почну? Бажати, ага. Бо ми з тобою домовлялися, а ти, як завжди, підводиш, друзі. Бачите, я... Що? Традиційно. Оклеветала прямо, в прямому ефірі ведучого. Друзі, допоки триває подача ваших проєктів на конкурсну основу на фінансування від Тернопільської міської ради до 10 березня, на вас чекають у студії прямого ефіру Файноранківського шоу «Цікавенькі-теревенькі». Дійсно, буде сьогодні максимально цікаво. Як ми казали на початку ефіру, сьогодні Всесвітній день дитячого телебачення і радіо. І до нас сьогодні завітали юні журналісти, яких ви можете зустріти на просторах інтернету, і не тільки завдяки їхнім інстаграм-аккаунтам чи фейсбук-аккаунтам. Саме ці діти творять інтернет-телебачення, дитяче інтернет-телебачення Тернопільщини. Отож, юні вуалята у студії «Файного ранку», а саме Аліна, Юля, Тарас, Тереза, Христя, Юля, Рома. Доброго ранку! Доброго ранку! Ми насправді надзвичайно раді вас бачити, і давай привітаємо з вашим своєрідним професійним святом. Дорогі наші колеги, дорогі актори телебачення, телеведучі, дорогі журналісти, щиро вітаємо вас і бажаємо вам не просто невтомності, постійного творчого пошуку, постійного креативу і натхнення, і головне, щоб ваша робота була гарно оцінена. І ці аплодисменти для вас. То що, погоджуєтесь на цікавенькі теревенькі? Поговоримо, поспілкуємось, поділимось обміном. Ну, в кожного потрібно питати, мабуть, індивідуально, з чого розпочалася ваша любов, але загалом питання до всіх буде одне. Чи подобається вам працювати на телебаченні? Так. Ну, тобто, якби не подобалось, логічно, чого би ми тут сиділи, що би ми тут робили. Я дивлюсь, що серед вас є зовсім юні, вже є трішки такі вже змужнілі навіть чоловіки. Зараз ми поспілкуємось про ваші програми. Вуаля. Перш за все, хочеться дізнатися про назву. Що означає назва Вуаля і чому така назва? Вуаля – це з французького перекладу означає щось таке прям вау, класне, бомбезне. Тому я вважаю, що саме це влучне слово, яке описує, так, яке нас загалом, нашу команду описує. Друзі, розкажіть, будь ласка, трішечки вашу історію знайомства з інтернет-телебаченням «Вуаля», з чого вона розпочалася. У кожного, мабуть, різна історія, кожен з різних джерел дізнався про інтернет-телебачення. І скільки часу кожен із вас вже є журналістом? Більшість з нас все-таки вже є від початку нашого телебачення, ну, особисто я від самих перших днів на дитячому. Від створення. Так, від створення. Я дізналася, ну, оскільки продюсером є моя мама, тому дізналася я перша. Тут взагалі ми стараємося поширювати наше інтернет-телебачення не тільки в Тернополі, а по всій Україні, щоб про нього чули. Не тільки Тернопільщина, а й Україна. А згодом, можливо, таке буде, що дізнається і весь світ. Ну, завдяки тому, що YouTube-платформа абсолютно широка, абсолютно універсальна, ви можете цих інструментів просто досягати дуже просто. Ваша історія? Я прийшла трішки пізніше, ніж початок. Дізналася я про Вуаля з різних інстаграм-джерел та Фейсбук. Мама запропонувала, а давай попробуєш. І я з радістю пішла і стала частинкою Вуаля і дуже рада, що прийшла. Ваша історія? Я так само, я від самого початку створення каналу. Я дізналася від мами Аліни. Вона позвонила моїй мамі, сказала, а так як мені цікава ця тема, я з задоволенням пішла сюди. Круто. Я є виключення серед цієї команди. Тому що перший чоловік і перше виключення. Тому що я сюди прибув у вересні 2019 року. Це зовсім недавно я сюди прийшов. І дізнався я від своєї мами. Вона мені запропонувала також прийти сюди, попробувати, тому що так як я скоро вже маю закінчити університет, це все, і піти на роботу, то мені потрібно визначити, з чим я, ну, з чим я, ким я буду працювати. І через це я себе пробую в різних категоріях, як людину. І поки що як? Все нормально? Подобається? Так, мені. Супер, ти на своєму місці. Твоя історія. Я прийшла також від самого початку. Мені розповіла моя мама, яка дізналася від маминої Аліни. Я дуже рада, що я прийшла. Я вже думала, що це не моє, вже думала закидати, але я все рівно залишаюсь, бо мені це дуже подобається. Це головне. Молодець. Молодчинка. Мене запросили мама Аліни. Сама винна, мама Аліни. Все на мамів, давайте, мами стерплять. Мами стерплять цю всю. І
Потім мені мама сказала, і я погодилася, і я почала. Ну, звісно, без твого погодження ми не могли б тебе просто насильно затягнути. Ну і хлопчик, який... Моїй мамі сказала мама Аліни. Головне слово ефіру – мама сьогодні. Або і мені мама це розказала і сказала, що мені це буде дуже підходити. Я ходив від самого початку. І тобі це подобається? Молодче. Це головне, це круто. Дивіться, насправді ми трішечки вже провели певний інсайт. Так, ми переглянули певні ваші програми, знаємо їх, що є дуже багато, так? Яку саме програму кожен із вас веде і що саме вам подобається в цій програмі? В чому фішка тієї чи іншої програми? Ну, в нас взагалі передачі розраховані на різну вікову категорію. Ми, як старші, ведемо різноманітні передачі. Тобто це як цікавенькі, тривенькі, студійна телепередача, є сторіс, файні про файне та багато інших. Тобто кожна програма вона своєрідна і цікава по-своєму. А які програми в нас для менших наших глядачів, розкажуть наші молодші. Діліться секретами. Мікі Компашка. Так. Твій день. Ізі та Парасолька. О. Прикольно. І файні про файне. О, файні про файне. Хто придумує назви? Як взагалі у вас оцей процес відбувається? Ви збираєтеся всі таке дружні родинне коло, і кожен пропонує свої якісь ідеї, чи вам хтось їх пропонує збоку? Можливо, ваші наставники, чи, так би мовити, ваші старші опікуни? Ну, назвами в нас все-таки займаються наші старші. Досвідчені. Так, досвідчені, які мають в цьому досвід. Вони вибирають, тобто в них є декілька назв, які вони хочуть вибрати, а потім вже звертаються до нас, бо все-таки передача для дітей, і ми вже вибираємо спільним рішенням. Ну, одним словом, ключовим вирішувачем стаєте все одно ви, якщо вам подобається, вам клас. Ми бачили, знову ж таки, по тому нашому інсайту, який ми робили до цього, що вам вже вдалося багатьом із вас поспілкуватися з такими знаменитими, навіть можна сказати, людьми. Зокрема, нещодавно бачив Тарас, брав так інтерв'ю Ольги Сумської. Як взагалі, що найскладніше, чи можливо, що таке найхвилюючіше в цьому моменті? Як готуєшся і коли вже береш безпосередньо інтерв'ю, які в тебе емоції і відчуття? Ну, насамперед, я хочу сказати те, що якщо ти робиш це перший раз, це справді тобі некомфортно, тому що ти стоїш перед камерою, тебе знімають і на тебе дивляться це інші люди. І це, знаєте, ви відчуваєте цей дискомфорт серед інших, те, що ви говорите на камеру, але потім ти вже привикаєш до цього. І, наприклад, ось це от інтерв'ю з Ольгою Сумською, я не дуже хвилювався, тому що, для мене оце от вуаля, це можна так сказати, навіть і робота. Це моє захоплення, робота, все ось це от разом взяти. І це є те, що я маю зробити, тому я стою і це роблю. Головне, що ти робиш це з любов'ю, так? І це так помітно, і ви всі робите це з величезним задоволенням, не насильно. Так? І це приносить свої результати. Друзі, які ще зіркові гості у вас були для інтерв'ювання? І взагалі з ким із тернопільських, можливо, чиновників вам вдалося поспілкуватися? Чи був у вас хтось в гостях? Так був. У нас був Леонід Бацюра, причому неодноразово. Він вже, так би мовити, до нас звик, а ми до нього. Дуже було з ним цікаво поспілкуватися, адже він така всестороння розвинута людина. Також ми спілкувалися з багатьма людьми з різних сфер. Тобто і модельєрами, і акторами, і іншими телеведучими, які ділилися з нами досвідом. Тому навіть усіх і не перелічити. Насправді, як для мене, мені здається, що вам працювати на інтернет-телебаченні «Вуаля» класно з двох сторін, тому що ви водночас освоюєте професію журналіста і спілкуєтеся з людьми інших професій, тобто ви вже дізнаєтеся певний такий інсайт, і в подальшому вам, мабуть, буде легше обрати свій фах. До речі, кожен із вас хоче продовжити навчатися на факультеті, можливо, журналістики в майбутньому? Ну, особисто я, так як я з малку вже, відповідно, мене мама працювала все своє життя на телебаченні, з малку я в цьому середовищі, мені це неймовірно подобається, тому я так і планую, але більше мене цікавить міжнародна журналістика. Тобто вивчаю іноземні мови для того, щоб здійснити свою мрію, все так можна. У наймолодших хочеться запитати їхні плани. Я розумію, що ще попереду дуже багато і багато проєктів. Можливо, це будуть проєкти у вуаля, потім з часом вони переростуть у якісь серйозніші. Чи плануєте пов'язувати своє життя з телебаченням? Можливо, це буде якась акторська професія чи акторська гра у театрі? Які ваші мрії?
Зараз в майбутньому я планую пов'язати з косметологом. О, трішки змінити профіль, так? І Ромчик? Я мрію стати актором, бо мене завжди в школі беруть за головного героя в виставах. Бачиш, 100% попадання. Я дивлюсь на нього і бачу. Ти відчув оцей зв'язок, так? Так, майбутнього Петра в Наталці, Полтавці чи ще якогось іншого головного героя в українській класиці і не тільки. Я думаю, друзі, ви зі мною погодитеся, що коли ти йдеш на інтерв'ю, так, або готуєш певний матеріал, стоїш з мікрофоном і дійсно довкола тебе не тільки багато людей, ще й камера на тебе дивиться, та дуже багато уваги, є присутнє хвилювання. У всіх воно є. Але як з ним боротися? Можливо, ви дасте певні поради, як перебороти страх, як вимовити все правильно, так, нам, все за текстом. Нам, дорослим, дайте свої поради. Так. Ну, я коли вчилась, то я просто уявляла, що я одна в кімнаті, перед мною немає ні камер, ні нічого, і просто сконцентровувалась на тому, що я маю зробити, і говорила. І, звичайно, практика, потрібно багато практикуватись. Кожен свою пораду мусить дати. Так. Ну, я би порадила, наприклад, розслабитись, тому що завжди ти думаєш, ой, там камера, мікрофон, все, що говорити, як я буду виглядати. Насправді, це не так все страшно, просто треба розслабитись і все. Нормально. Отримувати задоволення. Я хочу сказати те, що мені допомогло саме те, що з нами завжди на зйомках присутня наша ТВ-коуч Юлія Сиротюк. І вона мені допомагає, вона завжди мені дає поради, що зробити, як стати. І завжди, коли щось виходить, вона так якби хвалить, і це мотивує. Вона тобі кидає респект такий. І це допомагає. Клас. Ну, присутні хвилювання, я боюсь, наприклад, не збитися, не гарно виглядати. Я просто уявляю, що камери немає, нікого немає. Я просто говорю в пустоту, і це якось не допомагає, ну, не так переживати. Клас. А мені здається, що не потрібно боятися, потрібно посміхатись. Класна порада. Я отримую задоволення від цього. Романе? Ні, я думаю, просто не треба переживати, потрібно взяти себе в руки і зробити те, що мусиш, правда? Красунчик. Дивіться, ви насправді вже справжні зірки. Вас можна побачити на просторах інтернету, чи вас впізнають на вулиці, чи збільшилася у вас кількість підписників в Інстаграмі за цей період, допоки ви так, займаєтеся журналістикою. В кого є Інстаграм? Ромчик. Заводь, бо акторам потрібно мати Інстаграм. Так, це важливо. То як у вас з цим, з популярністю? А на вулицях дійсно деколи починають все частіше і частіше впізнавати. Це надзвичайно приємно, коли от ти йдеш і кажеш, о, я її бачила, там вона вела передачу. Чи ти вже йдеш, Тернопіль все-таки не таке велике місто, йдеш і вже по 5 разів бачиш тих людей, в яких ти брала інтерв'ю. І вже з ними вітаєшся, як з друзями давніми. А, ну, насправді, наше телебачення, ми не гонимо за якимись підписниками чи великою, а велика аудиторія, це звичайно потрібно і дуже важливо, але все-таки перше наше завдання, над яким ми працюємо, це якісний контент, та щоб зйомки і наша робота приносили нам задоволення. Це дуже крута відповідь, як на мене. Найцікавіші моменти, пов'язані із телебаченням. Кумедні моменти. Курйозні так. Такі моменти, від яких просто хочеться сміятися, реготатись і казати, боже, цей момент я запам'ятаю на все своє життя в подальшому. Ну, таких моментів у мене, наприклад, було небагато, але я вам скажу те, що коли ти знімаєш щось, то є дублі. І посеред з цих дублів, якщо ти щось забуваєш, то це дуже смішно виходить, тому що ти пробуєш згадати, і ти виглядаєш таким потіряним, я можу так сказати. І потім, коли знов починаєш, якщо знов щось не вдалося, ну, це смішно досить. І у нас є такий звичай, те, що ми оці от дублі, їх так якби збираємо разом, і потім ми всі разом це дивимось, так. Навіть ми цього не робимо, треба зайнятися цим. Це важливо. У вас велетенська команда, так? Чи це всі учасники Вуаля, чи вас ще? Скільки вас? Близько до 30, певно. Всі б не помістились, на жаль, наша студія не дозволяє, але тим не менше. Але наша студія, прямий ефір, дозволяє, аби наші гості привітали усіх вуалят, які поза кадром зараз знаходяться, і зрештою усіх дітей, які творять дитяче телебачення з сьогоднішнім святом. Тому, друзі, вам слово. Можна по слову від кожного. Вітаємо усіх наших колег, а саме вуалят з цим Міжнародним днем дитячого телебачення. Ви дуже круті і ми вас любимо.
ніколи не сумуйте, приходьте, знімайтеся і радійте життю. Всім бажаю розвиватися в цій сфері, щоб всі знайшли роботу, професію своєї мрії і щоб всі мрії збувалися. Я хочу доповнити те, що насамперед потрібно спочатку себе спробувати в цьому, і якщо вам це сподобається, то залишайтесь тут, тому що що вам подобається, на тому місці ви маєте бути. Я хочу всіх привітати з Днем телебачення та ще порадити всім дивитися ролики з телеканалу Вуаля. Я вітаю всіх, хто працює на телебаченні, з Днем телебачення, і хочу, щоб ніхто не переживав, коли знімався. А я хочу лише тільки додати, що нехай усе у вас буде Вуаля! О, клас! Друзі, ми в свою чергу вам теж щиро дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Було надзвичайно цікаво. Бажаємо вам тільки наснаги, не опускайте руки і нехай у вас все вдається. Багато-багато креативних ідей, багато популярності, визнання. Ну і звісно, щоб у вас все насправді відбувалося класно. Вуаля! Друзі, це була дитяча, так? Дитяча інтернет-телебачення. Дитяча інтернет-телебачення, вуаля.